Всім вітання, шановні пані та панове, з вами Арбумен. Сьогодні ми знаходимось у місті Любар. Це наш пілотний об'єкт в Любарі, ще жодного разу ми тут не були. Ось, і одразу нам тут прилетіло дуже серйозне дерево з серйозним розташуванням. Ось отакий ясен. Тут купа дротів, ондо стоїть стовп. Від нього дроти ондо ще йдуть за ясеном. Ось отут стоїть із металопрофіля забор. Ось отут є дах, якийсь сарай. От дивіться, скільки тут у нас є місця, щоб його сюди спускати. Ось він. І отут нам це все треба якось розкласти. Ось такий маленький пітачок. І отак воно тут розташовано. Ось як розташовані дроти, і усе це воно вісить над дахом і над дротами. Так що робочий день у нас сьогодні буде веселий. А ви залишайтесь з нами, пишіть свої коментарі, що ви думаєте стосовно такого дерева. Ставте вподобайки нашому відео, залишайтеся на нашому каналі, обов'язково підписуйтесь. Ось, рекомендуйте це відео своїм друзям та близьким, а ми полізли. Yeah.
Візьми курку за ноги, прив'яжи. Навчиш її літати. Мови нема. Ні, він не любить це. Диви, як він гарненько в цю сторону проситься. Спиньочка так, бжик! Бем! І диви, і навіть криша клієнта не постраждає. Ну, провода ще раз натягнуть. Так, то проблема типу. Все.
його трамплін бере та довбня. Йо, як він витягнути звідти зараз, дім? Не знаю. Ми їх хоч сюди направляти. Ми її попереджали. Так, закінчили ми роботу, але є супутні втрати. Ось все розтовкли лавочку і склали оцей забор. Цю трубу зігнули, а другу трубу геть вообще порвало в дрантя. Але клієнт задоволений, сказав, що слава Богу, що дерево зрізано. Дали бутилку горілки, сказали, помініть лавочку. Так що з вами був Аргумен. На все добре.